До чергової масштабної прем'єри готується у «Схід-Опера». Колектив Харківської опери працює над постановкою опери «Попелюшка». Прем'єра буде національною, адже цей твір Жюля Масне раніше не ставили у жодному з театрів України. Наша знімальна група побувала за лаштунками театру та побачила, як триває підготовка до прем'єри. На великій сцені «Схід-Опера» вирує творчий процес. Йде підготовка до показу опери «Попелюшка». Лібретто Анрі Каена створено на основі відомої казки Шарля Перо. Оперу «Жюля Масне» з її неймовірною музикою вважають одним з найкращих варіантів цієї історії. На глядачів очікує чарівна вистава, каже режисерка-постановниця. Він її бачить волшебною. Він її бачить дуже красивою. Він її бачить складною. Очень многослойной, очень много смыслов, очень много ассоциативных рядов вплетено и в фабульную, да, историю, и в визуальную историю. Кроме того, вот эта многослойность – это, наверное, как один из принципов нашего спектакля. Ця багатошаровість, за задумом творчої групи, проявлятиметься у всьому – складних декораціях, костюмах, цікавій сучасній мультимедійній складовій. У виставі буде задіяно 70 артистів хору, 35 солістів, балет, симфонічний оркестр і постановча група, розповідає директор «Схід-Опера». Це національна прем'єра. Ми не пам'ятаємо і не знайшли в архівах ніде того, що колись вона виконувалась на Україні. І мені дуже приємно, що з нами створюють, разом з нами приймають участь наші партнери. Це і Банк Восток, це і група компанії «Санойл». На глядачів очікує цікава хореографія. Артисти рухатимуться у спеціально створеному для попелюшки взутті заввишки 30-40 сантиметрів. Відома хореограф Олена Пуль говорить, це цікавий досвід як для неї, так і для балету. Для мене, я думаю, що це психологічно дуже страшно. І коли ми вперше взули наших артистів, і я бачила багато такого жаху в очах, що це неможливо, але ось вже сьогодні всього тільки перша репетиція, а вони вже реально як себе відчувають і експериментують, і вже там витанцьовують один з одним. А це вже цехи «Схід-Опера». У них народжуються костюми, декорації для майбутньої прем'єри, які, зокрема, будуть динамічними. Творча група не відкриває всіх таємниць, втім, за словами режисера-постановника «Попелюшки», на глядачів очікує магія на сцені. Незвичними будуть і костюми, їх пошиють більше 200. Це театральні тканини, це зовсім інші фактури, тому що зараз у цій виставі я перейшов вже на фактуризацію. Те, що більш додає об'єму. Коли йде пластика, коли йде сценічний рух актора, тут же тканина йде за ним, вона доповнює, вона збільшує. У цьому цеху можна побачити обриси майбутніх головних уборів для героїв «Попелюшки». Спочатку створюється макет, потім кропітка робота фахівця – це мінімум 10 днів, розповідає майстер з виготовлення головних уборів Зинаїда Сирова, яка працює у театрі з 1989 року. Сложности в том, чтобы придумать конструкцию, чтобы это все, кажется, человеку удобно было носить, чтобы, вот видите, вот ушки вырезаем, вот я на себя одену, например, вот. Чтобы артист, который пел, слышал, видите, вот ну, я просто вот так вот ухо вырезаю, для того, чтобы он все это слышал, вот, чтобы оно держалось на этом, тоже на каждого меряем, как-то крепеж, ну, чуть ли не гвоздями, как говорится. У театрі сподіваються, що карантинні обмеження не стануть на заваді, і прем'єра буде представлена глядачам вже у лютому 2022 року. Ірина Дергоусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини.